Очільники області запевняють, цей проект відкриє нові можливості для працевлаштування переселенців. У ньому багато пунктів, та головний серед них – створення близько 1000 тимчасових та постійних робочих місць. Співфінансування заробітної платні взяла на себе облдержадміністрація. Планують провести також і перекваліфікацію. Програма навчання за базовими спеціальностями триватиме близько 4 місяців. Першочергово у зв'язку з великим попитом із переселенців будуть робити айтішників. Ми проводили ряд зустрічей з IT-сектором Європейської бізнес-асоціації, до якої входять найбільш відомі і найбільш крупні IT-компанії. Вони нам сказали, що якщо ми зможемо підготувати за власний кошт спеціалістів, і якщо ці спеціалісти потім пройдуть внутрішнє тестування, тобто це не потребує додаткових дипломів, навчання, то вони вже готові будуть брати їх на роботу. І вони кажуть, що наразі попит перевищує пропозицію. Ще одним важливим кроком стане популяризація та підтримка підприємництва серед переселенців. Так, за бажанням можна буде пройти програму з розвитку необхідних навичок та отримати грант на започаткування власної справи. Найголовніше, у нас буде спеціальна грантова програма для підприємців на започаткування власної справи. Ми будемо розглядати, у нас будуть конкурси бізнес-планів, і ми плануємо надавати до 10 тисяч доларів США на один бізнес-план, в залежності від кількості створених робочих місць. І потім ті люди, які в нас отримують фінансову допомогу, вони також матимуть доступ до безплатної професійної бізнес-підтримки, консалтингової підтримки по напряму юридичних питань, бухгалтерських та маркетингу. Проект фінансується завдяки допомозі уряду Японії. На 8 областей України виділили більше 6 мільйонів доларів. ПРООН співпрацює лише з урядом країни, місцевою владою і громадськими організаціями. Анастасія Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.